Як це зробити? Дома забула. Магніз В6 закінчився. Метіда – це магній з В6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда – мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.